черга. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати. Клас! Яка краса! Краса! Аго, зайчику! Що з тобою? А, що? Зі мною? А що зі мною? Ти ж мав нас шукати, забув. Нічого я не забув. Навпаки, згадав. Тобто, придумав. Така краса навкруги. Давайте гайнемо завтра у похід до струмочка. Прекрасна ідея, тільки потрібно підготуватися. Візьмемо їжу і влаштуємо пікнік. Продукти можете приносити до мене, я їх запакую. Потрібно ще взяти м'яч і килимок, щоб сидіти. Готуємося до походу. З кремом. А це випадково не пряник? Горщик соничного джему. Сік вишневий. Ні, з яблук. Яке ж усе смачненьке. Яке ж усе свіженьке. Я трішечки скуштую. А решту запакую. А решту Білочко, ти готова? Час вирушати у похід. Що тут сталося? Дивіться, хтось з'їв усі наші запаси. Злодії, я боюся. Білочко, ти де? Вони її вбили. Я тут. Допоможіть. Ой, ай, ой, ай. Що трапилося? На тебе напали? Я ж казала. Мені погано, бо я усе з'їла. Ти з'їла всі наші запаси? Угу, не стрималася. Як ти могла? Не знаю, але більше не можу. Ой, ой. Ти зіпсувала усі наші плани. Потрібно її провчити. Ой, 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 пробачте. Я більше не можу. Більше не буду. Звичайно, ти більше не будеш. Бо більше нічого немає. Ти все з'їла. Вибачте. Ай, ай, ой. Угу, давайте її пробачимо. Вона вже сама себе покарала за свою нестриманість і ненаситність. Ну, якщо так, гаразд. Я знаю, як тобі допомогти. Так, прекрасно. А на прогулянку можемо вирушити завтра. Угу. Я запакую продукти.